За участі представників громадської ради при Закарпатській ОДА відбулася робоча зустріч щодо реалізації заходів з протидії поширенню поліоміеліту в регіоні. Консультантка з комунікації ЮНІСЕФ Україна Світлана Кисільова підкреслила, що рівень вакцинації дітей від поліоміеліту залишається недостатнім для того, аби зупинити розповсюдження небезпечного захворювання. Випадки хвороби, виявлені минулого року в області, є наслідком низького рівня охоплення щепленнями. В обговоренні також взяли участь керівниця Ужгородського міського. Центру первинної медико-санітарної допомоги Тетяна Козак і регіональний комунікаційний координатор у проєкті дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ в місті Ужгород Віталій Завадяк.